Друзі, ви знаєте, кожен з нас, ми маємо пильнувати над тим, яким чином ми будуємо своє життя. На превеликий жаль, сьогодні, ну, те, що я спостерігаю в житті багатьох християн, до речі, я спостерігаю не тільки християн, друзі, ми, до речі, я, знаєте, інколи я так люблю узагальнювати, коли я узагальнюю, я кажу, ми українці, ми дуже цікаві люди. Ми починаємо рухатись тільки тоді, коли, знаєте, щось таке ми кажемо, ну скільки там, що по баблу, що по грошам. Якщо там менш ніж там 10 тисяч, ми ж не рухаємось. А потім наступне питання, а за скільки часу? Якщо там кажуть, ну ти зможеш там заробити десь 1000 гривень на протязі півроку. Та ні, ти що, не варіант. Ми все хочемо, щоб воно було як? Швидко, одразу, і щоб нам за це нічого не було. Нагадайте мені, будь ласка, які одна була з причин того, що 500 тисяч домівок одразу рухнули? Низька якість будівництва, друзі. Низька якість будівництва. Саме тому я хочу сьогодні, звертаючись до кожного з нас, до кожного віруючого, хочу сказати, друзі, не треба бути швидким, знаєте, у питаннях віри, у питаннях відносини з Богом, у питаннях будівництва життя із Богом. Ми завжди хочемо чомусь, знаєте, нас марить, нас тягне, нас приваблює чомусь, друзі, все, що обіцяно нам швидко. Нам швидко, знаєте, я навіть назву таких компаній «швидко гроші». Ну, слухайте, хтось дуже креативний був, друзі. Ну, він навіть не креативний, він просто сказав, він просто взяв, він сканував думки та бажання українців, він назвав так компанію «Швидко гроші». Все розумно, все понятно, все прийнятно. І всі кажуть, то ти що, хто туди піде? Я не хочу зараз задавати запитання, хто туди ходив. Але, друзі, реальність показує, що багато з нас, ми все розуміємо, ми все знаємо, але ж, знаєте, попит завжди народжує пропозицію. Друзі, якщо б не було попиту, таких компаній би не було. Ви розумієте це? Да, кредит-кафе. Друзі, ну це ж, ну, якась маячня, вибачте, але ця маячня, вона відображує, вона віддзеркалює настрої життя і реальність нашого життя. І нам дуже подобається, коли все є швидко. Ми любимо цього. Я не знаю, хтось колись, він присадив людей на цю голку швидкості. Швидко. Оп-оп-оп-оп-оп і все. Але воно так не буває. Монтаж, знаєте, монтаж. Ну так воно не буває, ви ж розумієте це. Саме тому, друзі, я б хотів сьогодні проповідувати на тему, я хочу сьогодні привнести до питань віри, такий, знаєте, собі теж, віри Божої, баланс. Тому що цей баланс, він є надважливим у питаннях віри. Сьогоднішня тема звучить наступним чином. Віра, що приходить. Знаєте, російською мовою, воно трохи, ну, трохи більш так порозуміло буде. Я назвав її так питання «приходящая віра». Тобто не та віра, знаєте, що ходить-ходить, десь прийшла, пішла знову, знов прийшла, знов пішла. Ні. А мається на увазі та, що поступово входить в життя людини. Тобто віра, що приходить поступово. Віра та, що, я можу сказати так, віра, що будується, що вибудовується. Віра, що викарбовується. Чому я про це говорю, друзі? Тому що в питаннях віри ми завжди, знаєте, є навіть такі, їх інколи називають проповідники віри. Що це таке проповідник віри? Це проповідник, який вірить, і він допомагає іншим, які не вірять. Що він їм допомагає? Слухайте уважно. Він допомагає їм швидко отримувати те, чого вони хочуть. Але чи це є Божий шлях? Чи так Господь це бачить? Ось про це я б хотів, щоб ми сьогодні поговорили, щоб ви сьогодні зрозуміли. Так, Біблія говорить нам, що кожна людина, яка є дитям Божим, Біблія говорить нам, у послання до євреїв, 10 розділ, 38 вірш, вона говорить нам, що праведний, той, хто живе праведним життям, намагається жити праведним життям, він буде жити вірою. І, знаєте, реальність, я люблю, коли ми, говорячи про Бога, говорячи і читаючи Біблію, друзі, коли ми говоримо не про загальні речі якісь, знаєте, і лозунгами такими, алілуя, все буде добре. Ну, вибачте, воно буде добре, але є певний для цього шлях, який ти маєш пройти. І цей шлях, друзі, це є шлях віри. І цей шлях, він не вибудовується за одну секунду. Тож, я б хотів сьогодні прочитати, давайте відкриємо з вами разом послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш. Але я буду читати сьогодні один з перекладів українською мовою, тому що в інших перекладах
Вони трохи так пропускають одне слово. Я хочу прочитати вам переклад. Це сучасний переклад українською мовою. Тут написані такі слова. Тим же то віра, слухайте уважно, приходить. Віра приходить через слухання, а слухання через Слово Боже. Ми про це вже говорили з вами на минулих проповідях. Ще раз, віра приходить. Віра, друзі, вона приходить. Але перш ніж ми підемо далі в цьому, я б хотів наголосити на одну дуже важливу річ. Я для себе так записав, для кожного з нас. Перш ніж почати говорити про Боже бачення віри, нам треба усвідомити найголовніше. Під ґрунтям і основою віри є тільки Бог. І ніяк не наші бажання або духовні марення навколо Бога. Ви знаєте, є такі духовні марення, є люди, які кажуть, я бачу видіння, я бачу зараз видіння. Слухайте, ви можете бачити все, що завгодно. Ну, чесно, я вам кажу, чесно. І на превеликий жаль, є проблема, коли люди, які бачать видіння, вони будують свою віру навколо своїх видінь. Я пам'ятаю, якось моя дружина, давно ще вона працювала, і там була така молитовна група, і всі молитовні групи, якось, як я говорив, там, знаєте, одна людина, так, я бачу видіння, в неї була подруга Галина, Галя, і вона каже, бачу Валю і Галю сидять, як два снегирі. І що з цим робити? Але вона бачить видіння. Ну, чесно кажучи, я не хочу аж ніяким чином, знаєте, зменшувати, принижувати значення видінь, друзі. Я вірю, що Господь інколи, Він дійсно дає видіння. Але ці видіння, друзі, не навколо них будується віра. Що ми бачимо тут? Ми бачимо, що Біблія говорить, що воно, віра, приходить через Слово Боже. Що я так записав для кожного з нас, друзі? Ніякі не сни, ніякі не видіння, ніякі я там відчуваю електричні поколювання зараз. Якщо ви відчуваєте електричні поколення, друзі, вам треба якось носити з собою ціпок, щоб електрику статичну знімати об землю, туди її відправляти. Заземлитись треба трохи. Ні, друзі, слухайте, лише Бог, який проявляє себе та свою сутність через Слово Боже. Біблія говорить нам, що віра приходить через що? Через Слово Боже, слухання Слова Божого. Друзі, віра приходить в життя людини через слухання Слова Божого. Ось чому кожного разу, як ви приходите до пастора, або до лідера, або до когось, до священника, він вам говорить, задає питання, чи ти читаєш Біблію, чи ні. Друзі, це не тому, що він намагається вас, знаєте, ну, читаєш Біблію, ні, іди читай. Ні. Він просто намагається вам сказати, що, слухай, тобі потрібна віра задля того, щоб перемагати, а віра, вона приходить лише через слухання Божого Слова. Що нам дає Слово Боже, друзі? Воно дає нам усвідомлювати світ не таким, яким ми хочемо його бачити, а він дає нам усвідомлення того, яким чином Бог створив світ. Зрозумійте це. Наприклад, я вже багато разів говорив, наприклад, що ви бачите зараз? Скажіть мені, будь ласка. Ну, от що ви бачите? Я бачу вазу маленьку, квіти, жовті, блакитні, бачу тут якесь сіно і так далі. І знаєте, хочеться сказати, вірно бачиш. А якщо б я взяв, якби я взяв цю вазу, і хтось сказав, о, я бачу зараз глобус. Ну, багато хто сказав би, ну, щось не те з тобою. Друзі, слухайте, ще раз, що робить віра? Коли ти читаєш, коли ти приймаєш віру, коли віра приходить в твоє життя, ще раз кажу, ми просто сприймаємо світ таким, яким його створив Бог, а не таким, яким він є. Саме тому, друзі, ми молимось за зцілення людей. Чому? Тому що Бог не створив хвороби. А що Бог створив? Бог створив людину здоровою. Яким чином це можливо? Завдяки смерті Ісуса Христа на хресті і воскресінню через силу Духа Святого. Амінь. Тому ми молимося за зцілення. Я не молюсь за зцілення, друзі, тому що людина хворіє. Якщо людина хворіє, я молюсь просто за її зцілення, щоб вона припинила хворіти. Воно не працює. Тому що це є моє бажання. Це є потреба тієї людини. Але чи цього хоче Бог? Ми маємо усвідомлювати, всі дії християнина, вони мають витікати із Слова Божого. Саме про це ми читаємо тут. Тим же то віра приходить через слухання, через Слово Боже.
Друзі, ще раз наголошую, без Слова Божого віра не може народжуватись. Ані сни, ані видіння, ані потреби, ані електричні дотики, або поколювання, або щось ще, друзі, воно не народжує в тобі віри. Мурахи, які бігають, воно народжує в тобі віри, друзі. Взагалі, воно не є витоком віри. Через це віра не приходить. Бо Біблія нам говорить, слухайте уважно, Біблія нам говорить, що навіть сатана, він може приходити навіть як янгол світла, і він може тобі бажати все, що завгодно. Ви знаєте, якщо хтось хоче, ну, є у вас бажання, там, щире бажання сперечатися з цього приводу, не питання, можемо поговорити. Але перш ніж ви підійдете поговорити, просто йдіть. Євангелія від Луки, 4 розділ. І читайте, друзі, з чого почалось служіння Ісуса Христа. Хто нагадає мені? Куди він був поведений після свого водного хрещення? Пустелю він був поведений Духом Святим. І там, наприкінці того 40-денного посту, що відбулося з ним? Приходить диявол. І бачучи, слухайте уважно, бачучи його потреби, він починає йому закидувати. Він починає йому говорити: о, зараз ти хочеш їсти, зараз в тебе є така велика потреба, зараз ти можеш це зробити, і це, і це. Чим відповідав йому Христос? Написано. Словом Божим, друзі, Христос говорив йому: ні, реальність, в якій ти намагаєшся мене зараз переосмислити, вона не така. Реальність є така, яка написана в Слові Божому. Ось звідки віра йде. І що написано наприкінці? І вийшов Ісус в силі Духа Святого з цієї пустелі. І він почав служити. Друзі, віра – то є те, що Господь будує через Слово Боже всередині кожного християнина. І знаєте, найголовніше, на що я хочу звернути вашу увагу зараз, послухайте це дуже-дуже-дуже-дуже уважно. Навіть попри те, що у вас зараз вже є потреба. Ви знаєте, у нас проблема, бо ми, ще раз кажу, у нас, українців, є, у нас багато проблем, і тому ми завжди хочемо відповіді одразу. Одразу. Як ти впав в цю проблему? О, мені треба було гроші. Як ти знову попав в цю проблему? Слухайте уважно, ти вже попадав в неї. Мені знову треба було гроші. І я знову попав в цю проблему. Воно ж так не працює, друзі. Давайте ми з вами подивимось на те, дійсно, що є віра Божа. Віра приходить через слухання, слухання Слова Божого. Можна вернутися знову цей вірш, будь ласка, якщо можна. Друзі, хочу звернути вашу увагу на це одне слово «приходить». Приходить. Знаєте, багато з нас, ми його просто, воно, бачите, навіть в лапках взято, в дужки взято. І ми, для нас це таке, ну, приходить. Ми більш фокусуємось на віра і більш фокусуємось там на Слово Боже. Але ми жодним чином, мені так здається, чомусь, ще раз кажу, я роблю цей висновок, стикаючись із людьми, стикаючись із реальністю, я роблю для себе такий висновок, що, на жаль, у людей це слово, вони його виносять взагалі за скобки, за дужки цього рівняння. Але давайте намагаємось зрозуміти, спробуємо зрозуміти, що містить в собі оце таке просте, але дуже, досить, до речі, вмістке слово «приходить». Можна, будь ласка, слайд я просив підготувати? Друзі, дивіться, що є «приходить»? «Приходить», якщо ви порозмірковуєте, то з біблійної точки зору воно вмістить в собі 10, як це як щонайменше. Щонайменше 10 дій. Тобто 10 якихось дій, яким воно виповнюється, або, вибачте, я не знаю, вивільняється, реалізується в житті кожного християнина. І так, перше, друзі, це приймати. Хто з вас розуміє, коли ти не приймаєш? Ти не приймаєш щось, ти чогось відштовхуєш щось від себе. Скажіть, будь ласка, чи ти можеш це прийняти? Чи воно може до тебе прийти, якщо ти його відштовхуєш? Не може. Тобто, друзі, щира позиція твого серця, коли ти сприймаєш Слово Боже. Не коли ти сперечаєшся, не коли ти, ну, оцінюєш, не коли ти, знаєш, ти так собі нейтрально відносишся. Ні, а щиро сприймаєш. Якщо немає, послухайте уважно, якщо немає сприйняття Слова Божого, друзі, немає його, воно не приходить. Через нього віра, вона не приходить в життя людини. На жаль. Тому перше – це прийняття. Друге, друзі, це цінувати. Що для мене є цінувати? Наприклад, якщо б мене попросили зараз хтось: пастор, ви можете віддати мені оці серветки? Та, не питання, на, бери.
пастор, а можете віддати мені свій телефон? Ну, я трохи так... Ну, почекайте. Давайте поговоримо, друзі. Ні, давайте поговоримо. Чому, друзі? Тому що він є більш яким? Дякую. Цінним. Слухайте, друзі, ми беремо спочатку кожного ранку, ми робимо багато вправ, залишаючи на останнє, що? Молитву і Слово Боже. А інколи не знаходимо на них часу. Чому? Воно не є цінним. Пастор, в мене проблема. Я не знаю, що вже робити. В мене проблема. Чому? Тому що свого часу, коли віра мала до тебе приходити, що ти робив із Словом Божим? Ти його не цінував. Ти його клав. Цінність Слова Божого мала найнижчий рейтинг в твоєму житті. Ось в чому проблема. Слухайте, християнин читає Слово Боже не тому, що він зомбі. Не тому. Християнин читає Слово Боже, бо він розуміє, що із нього є виток його віри. В ньому є виток. Тобто він сприймає світ таким, яким Бог виклав його в своєму слові. Далі. Читати. О, пастор, я не люблю читати. Ви знаєте, книжки – це не для мене. Ладно, ну слухай хоча б Слово Боже. Ой, ви знаєте, аудіо, ну щось воно теж не... Я більш візуал. Окей, дивись. А, пастор, ви знаєте, часу немає дивитися. Ну, в мене просте запитання. Ти нормальний? Візуал. Чи ти повний же візуал? Ну, вибачте, пардон за мою французьку, друзі, але питання просте. Якщо ти не читаєш Слова Божого, ну це є проблема. Далі, перебувати в Слові Божому. Ми читаємо Ісус Навін, перший розділ, 8-й вірш, він каже, якщо ти будеш перебувати, і далі йде благословіння Слова Божого в законі Божому, перебувати. Що таке перебувати? Ви знаєте, перебувати, друзі, це... У вас було інколи таке, ви спілкуєтесь з людиною, ви щось розповідаєте, так, розповідає, 40 хвилин розповідаєте, потім каже, запитуєте, що ти думаєш? Він такий, да, про що? Я тебе не перебував, я дуже активно слухав тебе, да. А що ти мені говорив? Друзі, так само інколи буває, ми читаємо Слово Боже, про що воно було? Про Ісуса. А нічого, що ми читали книгу «Буття», все одно там про Ісуса. Ні, друзі, ти маєш перебувати, тобто ти маєш бути там, ти маєш бути серед того слова. І далі написано «розмірковувати», бачите, «розмірковувати» – це теж є частина, друзі, цього великого дієслова, вмісткого дієслова приходить. Розмірковувати, що таке розмірковувати? Це аналізувати. Аналізувати, друзі, аналізувати. Хто пам'ятає з вас ще радянські роки, був такий лозунг, що партія – це є ум, честь та совість сумління нашого народу, нашої епохи. Друзі, знаєте, що перше вони зробили? Вони у людей забрали потребу в тому, щоб мислити. Якось я пам'ятаю, я давно ще навчався, мені було 14 років, одна дуже така розумна людина, він сказав, ну, російська мова, він говорив, що таке ум? Ум. Він казав, ум – це зашифроване послання. І розшифровується воно наступним чином. У – це уміння, М – мислить. Здатність мислити, друзі. Здатність мислити, здатність мати критичне мислення, здатність мати, друзі, ну це, скажіть, будь ласка, чи це не розвиває людину? Ми читаємо 118-й псалом, 99-й вірш. Давид, він пише, я став розумніший за всіх моїх вчителів, бо я розмірковую над словом твоїм. Над словом треба розмірковувати, друзі. А інакше це, вибачте, це все одно, що, знаєте, як це весела історія, це не канонічна притча. Дві подруги спілкуються, одна каже інша, ти знаєш, я щось не розумію. Оце вже 4 місяці я купила абонемент в спортзал, щось не худію. Вона каже, так, а що робити? Вона каже, треба туди хоч сходити, спитати, в чому проблема. Так, знаєте, і у нас, друзі, в нас є Слово Боже, ми його начебто читаємо, але не розмірковуючи, знаєте, ну, це якось воно не працює.
Якось воно не працює. Нещодавно якось з дружиною, не завжди є можливість, треба, знаєте, займатися. Ми так порозмірковували, там, позбирали трохи і купили собі такий спортивний прилад, арбітрек. І знаєте, ми коли його купували, знайшли там на Еліксі, бушник взяли, бувше використання, але він працює класно, все. Але мені сподобалось, коли ми шукали, у всіх оголошення була одна така ознака. Дуже класний тренажер, особливо як вішалка. Ідеально підходить для, як вішалка українською? Вішак. Як вішак ідеальний. І я потім розмірковував, минулого тижня підходжу до дружини, я кажу, я зрозумів, щоб він не був як вішак, не вішай на нього нічого. І ми домовилися, що ми нічого ніколи не повісимо на нього, навіть якщо нема куди покласти, дай я повішу, бо це є проблема, це тільки початок. Ніколи нічого на нього не вішай. Знаєте, особливо чоловіки. Я потім розмірковую, думаю, чому для чоловіків це таке, це дуже небезпечно. Тому що, ви знаєте, чоловіків, він намагається йти найкоротшим шляхом. Якщо треба, щоб позаймати, щось спочатку зняти, потім його кудись покласти, а для цього треба його скласти. Це дуже багато ступенів, чоловік так не піде. Він просто так, коротше. Ні, я кажу, нічого не вішай на нього. І ми займаємось, слава Богу, тому що я нічого на нього не вішаю. Так само, друзі, якщо ти не розмірковуєш, Слово Боже, воно як той арбітрек в тебе стає. Начебто є, але ти не худнеш. Начебто є, а толку немає, сенсу немає. Далі, друзі, наступне, дивіться, що ще є? Оцінювати себе і світ навколо себе згідно того слова. Знаєте, є багато людей, друзі, для яких світ, вони не можуть зрозуміти. Вони такі, знаєте, як той... листочок у потоці. Якщо течія пливе, йде в цьому напрямку, цей листочок, він тече в цьому напрямку. Коли течія змінює свій напрямок, він тече в зворотньому напрямку. Чому? А тому що, така течія. Послухайте, друзі, християнин – це не той, хто завжди проти. Ні, християнин – це той, слухайте уважно, хто за Слово Боже. Він не проти, він за, але він за Слово Боже. І якщо світ, який його оточує, друзі, навколо, він йде в одному напрямку, а Слово Боже веде в іншому напрямку, то християнин, розмірковуючи, перебуваючи, читаючи, цінуючи та приймаючи Слово Боже, він робить що? Він робить, каже, вибачайте, але я йду в іншому напрямку. Все. Ось чому, друзі, далі приходить це також використовувати. Якщо в тебе щось не використовується, в ньому немає жодного сенсу. Навіщо воно тобі, якщо ти ним не користуєшся? Навіщо воно тобі? Я пам'ятаєш, у нас, ми якось в Америці ще жили, у нас була така одна дівчина, там вона займалася адміністрацією в церкві, там, закупками. Якось ми її питаємо, навіщо ти купила, там такі пахучки, знаєте, втикають в електричну мережу, і воно пахне. І вона їх накупила, я не пам'ятаю, штук 150 або 100, багато накупила. Ми її питаємо, навіщо ти їх купила? Вона каже, вони ж були на скидці. На знижці. І ця знижка там щось там, по 2 або 3 долари. А навіщо ти їх стільки купила? Вони ж на знижці. Вони потім так і лежали, і лежали, і лежали, і лежали, і лежали, і лежали, і лежали. Але були на знижці. Так само, друзі, Слово Боже, ти маєш його використовувати, бо віра приходить тоді, коли ти цим словом користуєшся. Що ми читаємо про 3,5 роки служіння Ісуса Христа? Скажіть, будь ласка, що він робив 3,5 роки? Він зцілював, амінь. Він проповідував, амінь. Він допомагав, амінь. Він воскресав, амінь. Ми можемо сказати багато дій, які він робив. А що це було? Це було використання чого? Слова Божого, яким він був. Він сам всередині себе, Христос, він мав те Слово Боже, і він його використовував. Використовував. Якщо ви хочете бачити, як люди каються, друзі, куди треба йти? До тих людей, які ще не прийняли Христа. Так чи ні? І використовувати те, що Господь помістив всередину твого серця. А коли ти ніколи цього не робиш, що ти будеш бачити? А нічого. І одного разу, послухайте, є дуже велика небезпека, що ти одного разу скажеш, а навіщо воно мені треба? А навіщо воно мені треба? Є така, хто чув, є така Нобелівська премія, а є Шнобелівська премія. Ніхто не чув? Шнобелівська премія – це така ж премія, щорічна премія, всесвітня, до речі, яку дають людям, які винайшли абсолютно без...
безглузді винаходи. І одного року, я не пам'ятаю точно якого, одній людині дали цю премію, знаєте за що? Вона знайшла, яким чином можна приладнати до машини п'яте колесо. Виникає слушне питання, яке? Навіщо? Люди не роблять п'яте колесо в машині, друзі, тому що, ну, я маю на увазі функціональне п'яте колесо, не запасне, а функціональне п'яте колесо вони не роблять, тому що в ньому немає потреби. Ну, тобто, навіщо? Так само, друзі, є багато християн, в яких Слово Боже, воно є навіщо? Вони його не використовують. Далі, друзі, коли ти його використовуєш, ти розумієш, що щось працює, а щось ні, правда? І ти, коли ти розумієш, що щось не працює, ти починаєш змінюватись. Ти змінюєшся. Потім, друзі, коли ти змінюєшся, ти розумієш, що змінюватись дуже і складно. І ти починаєш молитись. А потім знову ти накладаєш це слово на себе. І ти знову змінюєшся, використовуєш, молишся, знову і знову. І цей шлях є нескінченним, але він є благословенним. Хто нагадає мені, з чого я почав проповідь сьогодні? Хто нагадає? Яку історію я розповідав вам? Про землетрус. Пам'ятаєте? Про землетрус. Чому той землетрус був таким руйнівним, друзі? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, всі вони сказали, вони недооцінили сейсмічні умови цього регіону. Тобто на самому початку вони не брали до уваги проблеми, які треба було вирішувати. Вони, друзі, вони не прийшли до правильних висновків. Тобто в них не прийшло усвідомлення, тому вони були досить легковажними. І коли прийшла проблема, що виникло? Трагедія. Так само у багато християн, друзі. Ми не приходимо до віри. Ми намагаємось її купити. Ми намагаємось її отримати. Ми намагаємось її намутити, вибачте. Ми намагаємось щось, якось воно, щоб... Я пам'ятаю, згадую цей приклад, якось був один такий, вже він з Господом був, муж Божий, його ім'я було Біллі Грем. Якось до нього прийшов молодий хлопець і каже, слухайте, ви така людина видатна. Хто не знає, друзі, він був політичним радником 5 президентів Сполучених Штатів Америки. Він їм проповідував, багато людей, був такий, ну дуже відома людина. І цей молодий чоловік приходить і каже, помоліться за мене, як Ілія, я хочу отримати подвійне помазання, я хочу отримати подвійне благословіння. Ну той каже, окей, не питання, іди сюди. Іди до мене, Сережа, в тебе був день народження, на тобі. Ну давай, давай, ладно, давай, давай. Груздьов, давай. Давай, ну давай, хтось з вас молодий. Ось, Сережа молодий. І він приходить, ну, вибачте, я не Біллі Грем, але уявіть собі, що я Біллі Грем. І він кладе руку і каже, Господи, благослови цього хлопця подвійними проблемами, які в мене були. Господи, благослови його подвійною кількістю ворогів, подвійною кількістю невдач, подвійною кількістю всього. І знаєте, що той хлопець робить? Прибирає мою руку. Прибирає. Він прибирає, ви що робите? Він каже, ну ти ж просив двійного благословіння. Слухайте, все, за що він молився, це був шлях, яким це благословіння має приходити. Так само приходить і віра, друзі. Вона не виникає тому, що за тебе помолились і сказали, нехай прийде віра, амінь. І він пішов з вірою. Ні, він не пішов з вірою, друзі, бо вона так не приходить. Давайте ще раз, можна це місце з Біблії, де написано, що віра приходить римлянам, можна ще раз, будь ласка? Тим же, то віра, слухайте ще раз, приходить через слухання, а слухання ж через Слово Боже. Друзі, віра приходить. Скажіть разом зі мною. Віра приходить. Вона не виникає раптом чомусь. О, ой, все, відчуваю, ой, відчуваю віру. О, тут, і ще отут трохи. Вона так не приходить. Вона не виникає, вона приходить. Вона є наслідком. Якщо хочете, вона є моментом, який одного разу навіть ти не відчуваєш або усвідомлюєш. Вона є тим моментом, коли ти починаєш діяти не так, як завжди. Вона починає діяти. Віра, вона завжди, ми читаємо послання до Якова, віра, вона має бути зділ, правда? Вона має бути дієва. Віра діє. Хтось думає, що віра – це про те, щоб діяти. Ні. Просто проявом віри є дія. Проявом віри. Я записав для себе таке
Питання виникнення та формування віри Божої в серці християнина – це не марні потуги задоволення своїх потреб, а саме наслідок щоденного життя із Богом. Багато з нас, ми звертаємось до питання віри тоді, коли в нас виникає проблема. Ось в чому є проблема. Проблема є в тому, що ми звертаємось або згадуємо про віру, друзі, тоді, коли в нас виникають проблеми. І це є проблема. Бог, Він говорить, що віра це є віра це не про щотижневе відвідування церкви або благословіння їжі за столом. На превеликий жаль, в наші часи, друзі, для багатьох людей питання віри це от я прийшов в церкву, я віруюча людина. Я помолився за їжу, не забув помолитися за їжу. У нас Артурчик, знаєте, кожного разу він сідає, каже: Артурчик, молимось. Так, Боже, дякую тобі за цю їжу на столі, ти її благослови і хвалу від нас прийми. Інколи я та мама, знаєте, ми кажемо так, а тепер ще раз вимикаємо телек і ще раз. Мультики вимикаємо і ще раз. Тому що він робить це взагалі так, знаєте, несвідомо, абсолютно несвідомо. Потім в нього є несвідома віра. Але я кажу, давай помолимось, давай дійсно подякуємо, бо якщо б не Бог, цього б не було на столі. Друзі, що це є? Це є злам реальності. Злам реальності. В кого є, хто сьогодні снідав зранку? Ми не обов'язково снідали, а в кого ще було щось на сніданок, отак скажемо. Можливо, ви не снідали, а в холодильнику у вас було. Є щось на сніданок? Є. Ви ніколи не замислювались, друзі, що ви вже є благословені Богом? Бо є зараз багато людей, наприклад, на окупованих територіях, які не мають цього. Я пам'ятаю, ми якось були у військових, і їх відправили, якщо я не помиляюсь, там відправили їх на десь там 3 або 4 дні на завдання. Вони приїхали туди, а забрати їх не було чим. Наприкінці вони були там десь 14 або 15 днів. І знаєте, я думаю так, кожен з них, він був вдячний Богові кожного ранку, коли він прокидався, по-перше, за те, що він живий, по-друге, що в нього є що їсти. Бо ти можеш взяти з собою, коли йдеш на нуль туди, він може взяти з собою лише те, що він може з собою понести. Там ніхто не приносить ним, знаєте, там ті тільки одні люди, яким щось хтось приносить. Там якось розповіли, що, на жаль, інколи таке трапляється, є інколи люди, які залежні від цього або залежні від іншого. І він каже, там один командир, де він взяв цю дозу? Я не розумію. Говорить, тут до наших, 4 кілометри, до росіян 500 метрів. Де він взяв дозу? Він каже, я не знаю. Я не розумію, де він її взяв. Друзі, так ніхто тобі нічого не принесе. Викопав десь, да, там ж закладки. І так, друзі, давайте тепер перейдемо до практичного. Щоб зрозуміти поняття дійсно віри Божої, слухайте уважно зараз, щоб дійсно зрозуміти, це є такий практичний інструмент, зараз дам вам, щоб ви зрозуміли дійсно те, яким чином, або чому, можливо, є проблеми із вірою. Щоб зрозуміти поняття віри Божої, треба насамперед щиро та відверто відповісти самому собі на дуже просте запитання. Питання дуже просте. Для чого мені потрібна віра? Ви знаєте, друзі, як не дивно, але саме через це багато людей, в них віра, вона не розвивається. Ще раз, для чого мені потрібна віра? Чому? Чому в мене підіймається взагалі в моєму житті поняття віри або питання віри? Хочу вам сказати, друзі, всі блукання та омани стосовно віри Божої, вони беруть початок саме тут. Але треба, знаєте що, треба щиро відповісти неправильну в лапках відповідь. Знаєте, є правильні відповіді. Ми їх знаємо. На жаль, ми їх знаємо. На жаль, перебуваючи довго в церкві, ми знаємо правильні відповіді. Але ти маєш відповідати не ту відповідь, яка правильна, а ту відповідь, яка в тебе є. І якщо твоя віра потрібна тобі для того, щоб отримувати щось, я хочу сказати, твоє сподівання може, і скоріш за все, виявитися марним. Питання становлення твоєї Божої віри, воно, скоріш за все, виявиться марним. Тому я б хотів, щоб кожен з нас зараз, ми подивилися на Божий, я так назвав, Божий погляд на причини віри Божої. Божий погляд. Як Бог, чому, точніше, для чого Бог сформував або вигадав таку ідею, як віра, і для чого Він передав цю віру людям? Для чого Він передав? Є 4 прості речі. Ви можете їх просто собі навіть уявити. От, давайте, будь ласка, слайд.
Я так написав: віра Божа – це причини виникнення або Божий погляд на причини Божої віри. Перша причина, друзі, це спасіння. Давайте прочитаємо, що Біблія говорить нам. Євреїв 11:3. Можна не відкривати, я буду читати, а ви картинку дивіться всі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, та то дар Божий. Дивіться, друзі, віра потрібна для прийняття чого? Спасіння. Бог дає нам спасіння через віру. Знаєте, хтось сказав: не побачу, не повірю. Що йому відповідає Бог? Не повіриш, не побачиш. Друзі, віра насамперед потрібна для прийняття спасіння. Що таке спасіння? Давайте так простими словами, я вам дуже поясню просто. Хтось приходить, інколи, знаєте, от ми спілкуємося з людьми, особливо, ну, ми зараз, наприклад, в мене більше уваги ми приділяємо служінню з військовими, тому коли спілкуємося з військовими, так, вони відкриті, так, вони класні, так, вони молодці, але вони насамперед люди. І інколи ти спілкуєшся з ним, і ти йому говориш, і він починає з тобою: так, треба вірити, дійсно, треба вірити. І коли ти доходиш до питання, давай помолимось тим, щоб молитвою, щоб прийняти Христа особисто в своє серце, він каже: так, я буду багато робити, я ж роблю багато добрих справ, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто він намагається тими добрими справами дійти до того, що він виявиться гідним Божого спасіння. І ти йому кажеш: ти не можеш так зробити, це неможливо. Скільки б ти добрих справ або діл не зробив, воно так не працює. Для того, щоб прийняти тобі спасіння, тобі треба увірувати, тобто тобі треба довіритись Богу і сказати: Господь, я вірю, що ти помер за мене. Тобто я вірю, я приймаю, що твій шлях от такий, не який інший, от такий твій шлях. Друзі, це віра Божа, вона ось чому Господь спочатку, бо без віри ти не можеш його прийняти. Розумієте це чи ні? Тобто, якщо б не було віри, не було б спасіння. Бо що робить віра? Христос, Ісус Христос помер на хресті, він народився, він жив, він помер на хресті, він воскрес, але все це було 2000 років тому. Для багатьох з нас це просто легенда, для багатьох людей в світі це просто легенда. Хтось каже: ну це така ж саме класна легенда, як про Будду, як про, там, я не знаю, кого зараз, Мохаммеда, пророка. Він каже: це класна легенда, це класна історична легенда, це класні напівміфічні, напіввіртуальні якісь події. Але хто з вас сьогодні, ви прийняли Христа своїм Господом Спасителем? Чиє життя завдяки чому цьому змінилось? Чому? Що потрібно було, щоб ті події, які були 2000 років тому, поєднати сьогодні з своїм життям? Що потрібно? Віра. Віра. Ми приходимо. Ось чому Бог, він створив віру. Це перша причина виникнення віри. Скажіть, будь ласка, де тут гроші? Я маю на увазі, а де тут благословіння якесь там, прорив? Де воно? Слухайте, першопричиною виникнення віри було лише одне – з'єднати ці дві речі разом. Давайте я вам наведу приклад. Є тут чоловіки, є тут хто заміжні? Заміжні або одружені? Є такі? Підніміть руку. Скажіть, будь ласка, ви кажете зараз: ми є одне, так? Яким чином це відбулося? Ми віримо в це. Знаєте про це? Ми віримо. Не просто ми там, знаєте, я вам зараз фізично докажу, що це, можете доказувати скільки хочете. Але єдина річ, що робить двох людей одним, це є віра. Тобто я вірую, сприймаю. Ми вірою. Хто знає, що вас батьки люблять вас? Хто знає про це? Вони що, вам прямо зараз говорять це? Ні. Ви вірите в це. Друзі, віра, вона необхідна для прийняття. Зрозуміли? Це насамперед, це дуже важливо. Ми приймаємо. Друга річ, друга причина, чому Господь дав віру, це пізнання Бога. Друге складова – це пізнання Бога. Давайте прочитаємо з вами Євреїв, 11 розділ, 3 вірш. До євреїв, ви трохи голосніше вже починаєте говорити, ніж я. Ви трохи голосніше, ніж я вже говорите просто. Пізнання Бога. Вірою ми розуміємо. Слухайте уважно. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані так, що з невидимого сталося видиме. Ми вірою, друзі, пізнаємо Бога. Що означає, чому без віри ти не можеш пізнати Бога? Тому що, ну, дивіться, мені завжди говорили, наприклад, я пам'ятаю, давайте такий приклад, пам'ятаю, якось у нас в церкві був один брат. Не буду казати, що, слава Богу, що його зараз нема, але, ну,
Чесно кажучи, після деяких подій скажу так, слава Богу, що його нема. Є один такий фільм, можливо, хтось з вас його дивився, це про засновника імперії Макдональдс. Хто дивився? Засновник. І я пам'ятаю, він прийшов якось після служіння, підходить, пастор, такий класний фільм, такий фільм, вам треба подивитися. Кажу, ну окей, ну я так думаю, ну довіряю ж людям, да? Давай подивлюсь. Ну, це ж пізнання світу. І я, значить, починаю дивитися цей фільм. Хто дивився його? Чесно кажучи, я, вибачте, але я мало не виблював після цього фільму. Тому що я не зрозумів, що там класного. Людина кинула людей, забрала чужу дружину, забрала чужий бізнес, просто тупо розвела всіх. Наприкінці, до речі, друзі, слухайте уважно, він помер, якщо хтось не знає, від раку. І це не просто так. Але той хлопець, християнин, він був в такому захваті. Я подивився цей фільм. Наступної суботи приходжу і кажу, слухай, я подивився той фільм. Я задаю, а що тобі так сподобалось в ньому? Він каже, на, це така людина, цілі, все. І знаєте, чим закінчилось? Він своїх партнерів кинув. Знаєте, що він зробив? Слухайте, він пізнав цей світ. Він пізнав. І він сказав, цей світ має бути таким. І для нього немає проблем. Його сумління навіть не мерехтить. Його сумління навіть, вибачте, не шеволиться в цьому питанні, тому що він прийняв, він пізнав, він вірою прийняв пізнання, що це окей. А я в це не вірю. Я вірю, що Господь, він сказав, більш блаженно, більш добре, що робити? Віддавати. Віддавати. Ви знаєте, той хлопець, та людина, той чоловік, він забрав в них той бізнес. Але якщо ви пам'ятаєте, хто дивився цей фільм, він сказав, знаєте, що саме класне в вашому бізнесі? Це Макдональдс, це ваша фамілія. І він, слухайте уважно, він забрав бізнес, забрав все, але ім'я залишилось тих хлопців, двох братів Макдональдс. Я хочу сказати, друзі, навіть якщо ти програєш сьогодні, але ти залишаєшся з пізнанням світу таким, яким його бачить Бог, ти виграєш обов'язково. Наприкінці ти перемагаєш. І ти перемагаєш не тому, що ти переможеш, а навіть якщо ти програв, ти все одно виграв вже. Скажіть мені, будь ласка, яка була кульмінація служіння Ісуса Христа? Де була найголовніша проповідь Ісуса Христа промовлена в цьому світі? Хто мені нагадає? На Христі. І ця проповідь була з одного лише слова. Звершилось. Він після неї випустив свій дух, після неї він помер. Але це була найголовніша проповідь. В ту мить ад, диявол, увесь ад, вони святкували. Вони святкували, як їм здавалось, перемогу. Але що відбулося насправді? Насправді відбулось усвідомлення того, що світ збудований не так, як дияволу здається, а світ збудований так, як про це сказав Господь. Тому, друзі, що для чого ще Господь створив віру? Він створив віру для пізнання Бога. Тому ми читаємо Слово Боже, щоб пізнавати. Ще раз давайте прочитаю Євреям 11:3. Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані. Що є віки? Все, що ми бачимо навколо, воно збудоване згідно Божого Слова. І щоб прийняти це, для цього треба віра. Віра, друзі, ти маєш повірити, ти маєш усвідомити. Я пам'ятаю, як я прийшов до церкви. І знаєте, все класно. Ну так, знаєте, я себе моніторю. Ну, я не знаю як, але я себе моніторів там. Наприклад, але знаєте, на що схоже був мій моніторинг? Він був схожий дуже на того, як його звали, книжника. Пам'ятаєте, я такий гарний, я такий класний. Я пам'ятаю, прийшов до церкви. Я був наркоманом. Я такий, о, а я наркоманом не був. Га, молодець, гарно. Я був алкоголіком. Знаєте, я пам'ятаю, 90-ті роки там церкви, мені здавалося, що нормальним людям там нема чого робити. Бо там всі наркомани і алкоголики. І так, знаєте, я був алкоголіком. Я такий, а я не був. Я був там бандитом, а я не був. І знаєте, ти такий моніториш себе, все класно, все класно, все класно, і начебто все класно, але я пам'ятаю якось десь там 2-3 місяці по тому, пастор починає проповідь, і він проповідує, що Біблія говорить, там була розрушительна сила гріха, блуд і прелюбодіяння. І він говорить, що, ну, щось таке. І він каже, що бігайте блуда. Я такий, опа, щось не моніториться. Якось невідповідність. І ти такий, і знаєте, одразу питання, слухайте уважно, одразу ти починаєш, знаєте, віра вмикається, одразу така віра, слухайте уважно. А чому це є не, а чому це гріх? А хто сказав, що це гріх? А чому ви вважаєте, що отак це гріх? А я вважаю, що так це не гріх? А я вважаю, до цього не було проблем.
Алкоголік – це гріх. Наркоман – це гріх. Бандит – гріх. Тюрма – гріх. Блуд – давайте поговоримо, не все так однозначно. Це любов, якщо Бог не дарував любов. Ну слухайте, друзі, знаєте, в чому проблема? В тебе немає пізнання Бога. Ти не дивишся на цей світ. І знаєте, що змінилося? Після 2-3 проповідей я почув таке... Я такий, ну може це і так. Хопа, одномоментно, друзі, все змінюється. Ти починаєш приймати, це є гріх. Це є гріх. Просто гріх і все. І ти повірив у це. Скажіть мені, без віри це можливо чи ні? Неможливо. Знаєте, в мене ще до моєї віри там було... Ладно, не буду розповідати, бо не треба, воно. Там була одна дія, після якої я сказав, Господи, вірую, вірую, Господи, вірую, і невірства вже немає в мені. Ні, в мене була ця особлива дія. Ладно, розкажу. Якось я прийшов до Бога, і там заснували, хто пам'ятає, є такий День молоді України в червні місяці. І я з друзями ще, ну, це ж друзі ще мої, знайомі, до того, як прийшов до Бога, а вони всі квец-пец. І вони, значить, там, з вечора, там, День молоді, треба ж відсвяткувати. Вони відсвяткували, а я абсолютно тверезий, ніколи не пив. Вони, я тверезий. І десь вони там з дівчатами познайомились, і з тими дівчатами пішли, там такий концерт на співочому полі, жара. І там одна дівчина, вона трохи, знаєте, щось, ну, дуже багато взяла, трохи не розрахувала щось. І вона так була, чомусь я не знаю, чому вони звернули на неї увагу, я не звернув. Вона була, знаєш, жарко, майка така, і в неї щось під там, от, пахом не брита було. Таке, знаєте, ха! Так це ще не все. Значить, вона перебрала, вибачайте. І, значить, вона стоїть з цим хлопцем, так обнявшись, і він щось там дивиться, і вона так, знаєте, їй вже так нудить, все, прикачало трохи, і вона так робить. Так витирає, повертається до нього, він до неї, і починає її цілувати. А я на все це дивлюсь тверезим. І я зразу зрозумів, блуд – це гріх. Гріх, великий гріх. Великий гріх, не можна його робити. Просто, знаєте, я зразу пізнав світ, лазав очима Бога. Я пізнав, що це є гріх. Я погодився, я сказав, це гріх, великий гріх, не треба його робити більше. Слухайте, можливо, людина, з якою ви цілуєтесь, можливо, вона так не зробила 2 секунди тому, але в духовному світі немає різниці. Розумієте, друзі? Це є пізнання Бога, вірою ми пізнаємо Бога. Третє, друзі. Третє – це життя. Давайте прочитаємо Євреям 10:38. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Що вірою, друзі? Вірою ми будуємо сім'ю згідно Божого Слова. Амінь? Хто хоче побудувати свою сім'ю згідно Божого Слова? Хочете? Хто хоче виховати своїх дітей згідно Слова Божого? Хто хоче, щоб до вас були друзі, які відносяться до вас згідно Слова Божого? Хто хоче вибудувати, друзі, щоб у вас бізнес або робота була вибудована згідно Слова Божого? Ми всі це хочемо. Але як можна, якщо ти будуєш життя згідно віри? Тобто ти віриш і вірою ти будуєш це життя. Я завжди маю приклад, коли моя дружина, вона покаялась, вона працювала в кафе в аеропорту Бориспіль. І там, ну це 95-й рік, і там завжди, знаєте, в кафе, вона каже, коли ми готували, вона завжди стидалася подавати розчинну каву, тому що вони там замість... скільки там, одна ложка чи скільки, ну вони клали, вона каже так, в стаканчику пластиковому було видно дно. Вона майже прозора була. Тому що, ну, ти ж мутиш. Вона розповідала, що коли вона покаялась, вона прийшла до директора і сказала, я більше так не буду робити. Слухайте, друзі, що треба, щоб отак змінити своє життя? Віра. Віра. Коли ти пізнаєш, що Бог так не робить, коли ти пізнаєш, що я хочу тепер жити з ним, ти робиш розворот в своєму житті. Ти кажеш, я так більше не буду робити. Без віри це розробити неможливо. Для цього Бог дає віру. Скажіть, будь ласка, де тут благословіння? Ти отримала підвищення після цього? Пастор Валь, після цього отримала підвищення? Звільнили. Ну, звільнилась сама. Втрата. Але зараз, що ти скажеш? То було правильне рішення? То було. То було правильне рішення, друзі. Інколи, коли ти робиш вірою розворот, можливо, цей розворот спочатку здається, видається, що ти щось втратив, але потім ти обов'язково знайдеш. І це стосується і сім'ї, і роботи, і дружби, і виховання дітей. Хтось хоче сказати на це амінь? Скажіть, друзі, так де тут процвітання? Наслідок.
І четверте, друзі, для чого Бог створив віру, це служіння та покликання. Ви навіть собі не уявляєте. В мене є друзі, які, з якихось причин вони виїхали з України, коли почалась війна. І скажу так м'яко, вони трохи не розуміють, чому я цього не зробив. Дуже м'яко. Вони трохи не розуміють. Ну чому? Сказати вам чесно, друзі, коли почалась війна, я пам'ятаю, ми 60 кілометрів до кордону, і в принципі ще немає заборони, ти можеш виїхати. Два дні ще можна було виїхати. Я пам'ятаю цей момент, я став, говорю, Господи, що ти скажеш мені зараз? От що ти скажеш робити? Я пам'ятаю, Дух Святий так ніжно дуже, він каже, я хочу, щоб ти не відповів жодній людині, ні, не відмовив жодній людині під час цієї війни. Я сказав, я зрозумів, Господи, ми лишаємось. Я підійшов до дружини, сказав, ми лишаємось. Окей, я кажу, буде погано, буде складно, окей. Ти розумієш? Да, все, лишаємось. Друзі, служіння та твоє покликання – це завжди неможливо прийняти без віри. Є багато людей, які сьогодні кажуть, пастор, я ще не готовий. Сказати чесно, коли ви будете готові? Ніколи. Але ви будете готові в той самий момент, коли вірою ви приймете це. Чи буде складно після цього? Буде. Але для цього є віра. Хто з вас одружений вже більше 10 років? Є такі? Скажіть, будь ласка, це легко? Ні. Це складніше, ніж видавалося до того, як ви одружилися? Складніше, правда? Але ж ви проходите це? Але ж ви не повертаєте назад? Але ж ви продовжуєте йти? Продовжуєте, бо є віра. Так само, друзі, служіння і покликання твоє, для того, щоб в ньому рухатись, треба віра. Щоб у нього війти, треба віра. Щоб у ньому стояти, треба віра. Щоб у ньому розвиватись, треба віра. Щоб його виконувати, треба віра. Амінь? Амінь. А тепер скажіть мені, будь ласка, де тут я і мої потреби? Це є наслідок. Слухайте, друзі, відповідь на твої проблеми інколи – це є просто наслідок, слухайте уважно, наслідок твого життя. Наприклад, ви знаєте, я завжди жив після мого прийняття Христа, я завжди жив і живу простим дуже поняттям. Я завжди хочу більше давати, ніж приймати. Хто ще вважає, що це правильно? Це біблійний погляд на життя. Я так живу. Я завжди, друзі, я завжди готовий віддати все. Просто я віддаю все. Я так от покладаюсь. Я завжди бачу людину перший раз, намагаюся їй допомогти, щось зробити і так далі. Слухайте уважно. А тепер, якщо ви задасте мені просте запитання, скільки я молився, щоб Бог допомагав нам фінансами на всі наші проекти? Чесно кажучи, не дуже багато. Знаєте, що я роблю? Люди, з якими я стикався біблійно, на біблійній основі життя, вони самі телефонують, потім кажуть, що тобі треба? Я кажу, треба оце. Він каже, не питання, ми будемо робити. Послухайте, друзі, багато людей, вони розчавлюються, їх віра розчавлюється лише тому, що коли вони молились, вони не отримали відповіді. А я вам хочу сказати, можливо, ви не отримали відповіді, тому що коли треба було не молитись, а правильно жити вірою, ви просто так не жили. Можливо, в цьому є проблема. Ми перекладаємо, дуже часто, ми намагаємось перекласти відповідальність за свої фейли в житті. Ми намагаємось перекласти на когось, а особливо на Бога. Але це не так, це так не працює. Бог ніколи тебе не підводить. Він сказав, пам'ятаєте, немає жодної людини, якось він казав своїм ученням, жодної людини, яка б заради мене і мого царства не відмовилась, не втратила б, що? Землі, дома і так далі. Хто пам'ятає ці слова? І він сказав, і не отримала б набагато більше. Слухайте, відмова – це є дія віри. Я не маю на увазі, що маю сьогодні відмову, ви маєте відмовитись від усього. Ні. Ні. Ще раз кажу, ні. Але, якщо ви дійсно готові для цього це зробити, жодним чином ви ви не постраждаєте. Жодним чином. Ви ніколи не постраждаєте. Навпаки, ви отримуєте набагато більше. І це теж є дія віри. Хто розуміє, друзі, ще раз, задля чого Бог створив віру? І наприкінці, друзі, закінчуючи, я закінчую. Що треба, щоб така віра, отака віра зростала в моєму серці? Що для цього треба? Хочу вам дати дуже прості 4 корисні такі поради. Перша, друзі, перша порада – довіра Богові. Знаєте, дивіться, мені подобається це слово «довіра», бо воно є, складається з двох слів, яких «до» і «віра». Коли в тебе немає віри, ти маєш довіряти.
Ви знаєте, є багато проблем. Я хочу сказати, є одна з найбільших проблем в житті дітей Божих, чому християнин перестає зростати. Ми перестаємо довіряти. Знаєте, коли я навчаю свого сина Артурчика, я кажу, синку, він каже, тато, скільки буде там 100 плюс 200? Я кажу, це буде 300. Скільки? Він каже, 300. Знаєте, чому він може вивчати математику, друзі? Тому що він мені довіряє. І якщо я кажу, що це 300, він приймає і вірить, що це 300. Так само хочу сказати, друзі, ти не можеш пізнавати Бога без довіри. Якщо ти приходиш без довіри, якщо ти приходиш такий, ну я ще не впевнений, твоя віра не зростає. Вибач. Тому потрібна довіра Богові. Це перше. Друге, друзі, має бути наповнення Словом Божим. Немає наповнення Словом Божим, ми вже про це говорили, приходить. Немає наповнення Словом Божого, вибачай, в тебе не росте віра. І воно не росте не тому, що Бог цього не хоче, а тому, що, ну, вибачте, але ну, воно є так. Ну, воно отак є. Якщо ти будеш харчуватися пластиком, наприклад, скажіть, будь ласка, що відбудеться з тобою? Помреш. Чому? Тому що пластик, він не був, Божий задум був іншим. Він не задумав пластик, він вигадав пластик для того, щоб людина їм харчувалася. Пластик для іншого, а їжа для тебе. Білки, там, вуглеводи і так далі, жири, все це для того, щоб ти їв. Так само, друзі, наповнення Словом Божим, якщо його не відбувається, вибачте, не відбувається зростання у вірі. Третє, друзі, щирі відносини з Богом. Я наголошую і буду багато разів ще наголошувати, поки ти не станеш із Богом щирим. Пам'ятаєте? І щирими як вчиняє Бог? І з тим, хто лукавий? Що таке лукавство? Послухайте уважно. Лукавство – це не обманювати Бога. Ні. Це мати одне в собі там, а говорити інше. Це є лукавство. От просто, це є лукавство. Ай, ти так гарно виглядаєш. Так, а що тепер сказати, що вона там, як польською, уродина, знаєте, це красива? Польською, салон уроди. Так що, казати тепер всім, що вони виглядають плохо? Ні, тебе ж ніхто не, ну, ніхто ж тебе не вимушує, не змушує казати те, що ти не хочеш казати. Але ну, не треба просто, це, знаєте, таке, ой, я так радий тебе бачити. Ой, Господи, я б не бачив тебе. Ну, не треба так робити. Ну, будьте ви щирими. Хтось каже, так що, пастор, в нас же ні з ким в мене не буде відносин. Ні. Знаєш чому? Тому що ти спочатку не читав Слово Боже. Слово Боже каже, говорить що? Радійте з тими, хто радієте. Плачте з тими, хто плаче. А я не хочу так. А це є проблема. І вірою ти маєш прийти до цього. Ти маєш прийти, щоб ти радів дійсно, радів за людей. Не казав, треба порозмірковувати. Знаєте, в нас був, хто пам'ятає, минулого суботу був пастор Ілля. І він, ну, він нам таке одне свідчення розповідав, це не є там персональне, тому можу розповісти. Але в цьому свідченні, знаєте, я відчув багато жалю і болю в нього. Вони роблять дуже багато. До речі, вони були в Миколаєві, вони залишились в Миколаєві, залишаються в Миколаєві. Багато роботи роблять. Знаєте, і ракети там прилітають, хто знає, ну, прилітають в Миколаєві, там дуже теж неспокійно, але вони працюють, молодці, в них церква розвивається, вони дуже багато, дуже багато роблять. І, знаєте, от таким чином він живе також, вони живуть вірою, і в них є одна машина волонтерська, і ця машина, вона вже почала виходити з ладу. І вони якось молилися, і він згадав, що якось там один хлопець там про машину казав. Бачили на машині, які ми приїхали? Гарна, класна така машина, така, знаєте, велика, американська. І він каже, один хлопець якось там, він виїхав десь в Швейцарії, зараз мешкає. І він казав, що він хотів продати цю машину. Він їм каже, я згадав про це, дзвоню, кажу, слухай, у нас машина тут вже все, дишить на ладан. Нам, ну, якщо ти зміг би там, що ти продаєш? Він каже, продаю, да. За яку суму? От таку. Він каже, а в нас є отака сума, слухайте уважно. Вірою він це каже. І той каже, я вам віддав за цю суму. Для волонтерства. І вони придбали цю машину. Але слухайте, в чому, друзі, сум мій? І в чому його біль і жаль? Він каже, але... Я боюсь, що в церкві хтось дізнався про те, що в мене є така машина. А звідки в тебе та машина? Ви розумієте, друзі, це не є нормально. Він жив життям, коли він допомагав людям, і Бог вивільняє в його життя от таку штуку. А чому ти не радієш?
Тому що ти, слухайте уважно, в чому є лукавство? А ти не хочеш жити таким життям. І тому, що ти не хочеш жити таким життям, ти думаєш, що всі живуть таким самим життям. І тому, коли в житті якоїсь людини трапляється якась гарна подія, ти не можеш радіти. Тому що в тебе є питання. А звідки грошенята? Ти сам так живеш. Розумієте, друзі? Чистий бачить у всьому, а не чистий. Ось для чого треба віра, друзі. Ще раз кажу, віра. Хтось каже, але мене ж можуть також шукати. Можуть. Ну, чесно кажучи, можуть. Знаєте, чесно, скільки разів мене ошукували? Якось, ну, вибачте, якось було в нас родич, близький родич, прийшов додому після нашої весілля з дружиною. 2 місяці, скільки пройшло? 2 чи місяць. Прийшов близький родич наш, обікрав нас, вкрав все, що було. 15 хвилин був в домі. І знаєте, після цього, мабуть, що треба... Це родич. Після цього, мабуть, що мені треба було, як християнин, знаєте, що сказати? Більше ніхто, жодна людина, стороння людина в мій дом не зайде. Я не буду питати, хто був в нас в гостях вже. Тому що треба довіряти. А якщо мене ошукають? Так, можливо, ошукають. Але послухайте, в кожного з вас, в кожного з нас, друзі, в нас є Бог, якому ми довіряємо. І останнє, друзі, хочу прочитати вам, перш ніж перейдемо до цього пункту останнього, що тут написано? 2 Петра, 1 розділ, 5-8 вірш. Можна відкрити там, будь ласка? 2 Петра, 1 розділ, з 5 по 8 вірші. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні – стримання, а в стриманні – терпеливість, а в терпеливості – благочестя, а в благочесті – братерство, і в братерстві – любов. Бо коли це в вас, всередині вас, є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, остання річ – терпіння. Якщо ти хочеш віри, ти маєш навчитися терпінню. Пам'ятаєте, що ми почали? Чому у українців проблема з вірою? Ми хочемо все, а Бог веде тебе шляхом терпіння. Бо віра, ще раз кажу, слухайте уважно зараз, це можете забути всю проповідь? Оце не забудьте, зараз послухайте уважно. Віра не задля того, щоб ти якомога швидше отримав те, чого тобі не вистачає. Віра для того, щоб твоє життя було збудоване вірно. І якщо Богу завгодно, то внаслідку такого життя в тебе буде благословіння, те, про яке ти навіть собі не уявляєш. Ну, якось так, вибачайте. Якось так. Коли ти вибудовуєш таким чином життя. Ще раз хочу нагадати, друзі, терпіння, да? Тема проповіді сьогодні була яка? Віра, що приходить. Не віра, що в тебе є. Не віра, що працює. Віра, що приходить. Бо якщо в тебе є віра, вона не є непрацююча. Пам'ятаєте ці банери? Вона працює. І вона – це не Юля, а віра. Якщо в тебе є віра, слухайте уважно, вона завжди працює. Юля не працює. Юля не завжди спрацьовує. Юля не завжди хоче працювати. А от віра завжди працює. Якщо вона прийшла. Якщо вона є. Амінь. Давайте схилимо наші голови, будемо молитися зараз. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, Боже. Ми вдячні, дійсно вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні формуєш цю віру в серці кожного з нас. Так, Господь, можливо, нам, як людям, хочеться чогось більш такого. Ух! Але, Господи, я дійсно просто прошу Тебе, Ти викарбовуй цю віру, ці непрості, дійсно складні часи нашого життя, викарбовуй цю віру. Віру, щоб довіряти, віру, щоб продовжувати йти тим шляхом, який для багатьох людей, можливо, не є прийнятним. Але це є шлях Твоєї істини, це є шлях Твоєї волі, це є шлях Твого задуму. Господи, я прошу Тебе, в ім'я Ісуса Христа, Ти допомагай мені формувати цю віру. Допомагай мені не відійти, допомагай кожному з нас, Господи, не зійти з цього шляху. І який би він не був, Господь, я хочу наприкінці цього шляху розуміти, що я пройшов його разом із Тобою. Я прошу Тебе в цьому, Господь, допоможи мені в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде Твоя ласка, нехай буде Твоя милість, нехай буде Твоє благословіння, Господь, нехай буде Твоя благодать, Боже, на цьому шляху. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.